фамільярний бізнес, що заборонений чи не в усіх країнах світу, переїздить до України. У селі кількість ракових захворювань різко зросла. Лице та виворіт хутрової індустрії в Україні. Там вже собаки були, там і мух повно, а на дворі температура десь 31 градус була. Я обнаружила, що там внутрішнє все. Сотні людей повинні нюхати цю гадость. Хто покриває об'єкти підвищеної екологічної небезпеки? Дивіться сьогодні ексклюзивний репортаж, що насправді відбувається за парканами звіроферм і яку ціну платять пересічні українці за шуби із натурального хутра. Не пропустіть! Хутровий бізнес під забороною у понад 20 країнах світу, зокрема у Великобританії, Бельгії, Німеччині, Швейцарії. Навіть Данія, найпотужніший виробник хутра у світі, задекларувала, що до 25-го року в країні закриють всі шкурадерні. Натомість в Україні кількість звіроферм щороку тільки зростає. Незважаючи на кадри жорстокого поводження із тваринами та катастрофічні наслідки для території людей навколо, як це може призвести навіть до екологічної катастрофи, ми покажемо на конкретному прикладі. І, до речі, у цій історії буде щасливий фінал, тому дочекайтеся. А ми рушаємо до Житомира. За 20 кілометрів звідси невелике село Сінгури. Поруч вже декілька років працює компанія з виробництва хутра та розведення тварин – Профуна. Ще на під'їзді до села відчуваємо неприємний запах. Чим ближче до ферми, тим він сильніший. Щоб показати вам потужності, задіюємо коптер. Та він не слухається. Вочевидь, поблизу розташовані спеціальні глушильні установки. Виїжджаємо за кілометр. Дрон злітає, але сигнал і тут блокують. Ось це максимальна відстань. Але й так можна розгледіти 16 довгих шедів, яких утримують тварин. А ще продовження паркану, адже певно виробництво планують розширити. Облетівши, йдемо у гості до хутрового господарства, але ворота нам не відчиняють, хоча й бачать знімальну групу. Над воротами декілька камер, по периметру електричний дріт. Ми вирішили спробувати знайти інший вхід. Крокуємо уздовж паркану і помічаємо стеження сірої автівки, водій якої виявився дуже допитливим, але не багатослівним. А ви ким є взагалі? Ми журналісти, ви ж запитували. Назвати Артем, журналіст проєкту «Стопкор», п'ятий твій канал. А ви ким є? До речі, спілкування з нами уникала більшість тутешніх мешканців, а в розповідях про норкову ферму були дуже обмежені. Як вітер сюди, то хорошо дишиться, оце все, що я можу сказати. Але врешті знайшлися і такі, хто не побоявся правдиво розповісти про ситуацію. По ветеринарно-санітарному законодавству України повинна розміщена бути звіроферма не менше 1200 метрів від першого жилого будинку, а там до будинку метрів 400. Вокруг звіроферми повинна бути санітарна зона 300 метрів. Пан Олександр свою землю в притул до норкових володінь здає в оренду фермеру. На ділянці вирощують пшеницю, але Олександр переконує, споживати вирощені там культури небезпечно. Коли сніг і оця вся гадость, ця вонь, вона вся випадає туди. Впитує зерно, це все воно впитує. Комбайн ходить по кругу, молотить. Зерно попадає у общий бункер, везеться на общий елеватор, роблять муку, олію. От, і ми благополучно з тобою вместе п'ємо цю олію і їмо той хліб. От, і зразу посідали люди. І саме з цієї причини, додають люди, населення сінгурів щороку зменшується. Виживати, як хто може виїжджати, і на цьому закінчиться, мабуть, існування такого поселення, як сінгури. Ця норкова ферма була іще при Радянському Союзі, але її закрили в зв'язку із шкідливістю, закрили. От. Ну, а при теперішньому законодавстві, мабуть, частково є лазейки, через які можна це зробити. Повідомили і про цікавий факт. Гній, який потрібно професійно утилізувати, просто роздавали людям, як добриво на поля. Дика тварина має екскременти, відходи, у яких концентрація речовин шкідливих надзвичайно висока. І тому для того, щоб віддати їх людям і на виробництво, чи внести її під пшеницю, чи під картоплю, чи будь-яку культуру, їх потрібно переробити, відсіяти ці шкідливі речовини і тільки після цього використовувати. Ба більше, фахівці стверджують, навіть зберігати екскременти потрібно з дотриманням спеціальних норм.
оцей гній, який там від цих звірків, він повинен зберігатися у біотермічній ямі. Це глибока, глибочана яма і герметична яма. І зверху повинно накриватись герметичною кришкою. Він ще повинен посипатися нейтралізуючими веществами. І коли воно тліє, там це все всередині, і нема кришки зверху, то ці пари являються ядом. До речі, цей факт ми перевірили. Ось як виглядає яма для відходів виробництва. Але навіть сюди скидають гній не завжди. Ось відео з інтернету, де видно, як його вивозили прямо на поля. І навряд чи власники ферми не знають, що у подібних відходах великий вміст фосфору та азоту, а через це розкидати їх просто неба неабияк небезпечно. Well, we have permission. У нас дозволи є на 10 тисяч маточного поголів'я, але на даний момент утримується менше. За підрахунками експертів, при тисячі голів норок небезпечних відходів 30 тонн фекалій. Якщо тут 10 тисяч, це 300 тонн, тобто 20 камазів щороку. Але насправді їх в рази більше. Керівник компанії «Профуна» сказав нам не все. Ми маємо докази. Ось за цим документом від Держслужби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів протягом 2017-2018 років на ферму з Польщі привезли 40 тисяч голів норок. Виявляється, якщо навіть не враховувати розмноження на фермі, утримують щонайменше вдвічі більше, ніж це дозволено. І це не всі запитання до звіроферми. Ось реєстр перевірок компанії. Остання торік виявила 8 порушень. Зокрема, й неправильне зберігання відходів, порушення утилізації та порушення водного законодавства. Які наслідки цього всього? Ну, по-перше, дуже впливає на генотип, тобто на генну структуру людини дуже впливає. У селі кількість ракових захворювань різко зросла. Чого сьогодні інші людині із-за кордону, яка сьогодні приїжджає і хоче прибутки мати, дозволяється такі речі робити? Не полишаємо способи поспілкуватися з керівництвом компанії «Профуна» наживо і йдемо до місця, де готують їжу для норок. З них збиває неймовірний сморід. Звідки він, ми розкажемо трохи згодом. Але підійти ближче нам не дозволили. І просто на знімальну групу нацькували величезну вівчарку. Ще трохи, і ця зйомка коштувала б журналісту ноги. Чому хутровий бізнес так охороняють і незважаючи на загрозу екологічного лиха? А тому, що це багатомільйонні прибутки. Більше виробляти його в Данії не приносить таких прибутків, як хотілося б. Вироблення такої шкурки норки в Україні коштує від 25 до 30 доларів. Тому дві причини. Перша – законодавча заборона в країнах, і друга причина – економічно більш вигідна. Та найжахливіше, що шалені гроші заробляються, зокрема, й завдяки жахливим методам забою тварин. Міністерство аграрної політики радить в три способи забивати хутрових тварин. Перше – це удушення газом в так званих кілбоксах. Це такі циліндри, в які закидають там декілька десятків тварин, і вони, кусаючи один одного там, в спазмах від газу, від удушення, помирають. Другий спосіб – це вприскування отрути. І по-третє, це електрострумом через пащу. Собаченятко бігає, теж його там збираються волонтери, люди, які люблять тварин. А це за живйом. Тобто хутро знімають з живої тварини, а тіла норок перемелюють і додають до корму живим тваринам. Саме це пояснює своєрідний запах біля так званої кухні, де на нас напав пес. Ми неодноразово отримували інформацію від людей, які працювали на цій фермі, що залишки тварин норок перемелюються, згодовуються самим норком. Європа вся відходить від цього хутра. Уходить. І це правильно. Це живодьорство ж називається. Але ця історія має щасливий фінал. Мешканці села завдяки підтримці Стопкору довели справу до суду. Провели своє громадське розслідування і зібрали дуже багато фактів про порушення цієї ферми. Совмісно з жителями села Сінгори і адвокатським об'єднанням «Екобезпека» ми зібрали всі необхідні документи і подали іск в суд. А вивчивши всі докази, Феміда стала на бік звичайних селян. Цей норковий бізнес закривають.
і дорогу треба зробити, під'їзду до школи впряжу, і треба ту дорогу робити, і освітлення зробити, але не ціною нашого життя. Сьогоднішня победа в этом суді – це пример, що можна з ними боротися, заставляти їх працювати по закону зі всіми дозвільними документами. Сподіваємося, ця історія надихне небайдужих, які не побояться відстояти своє право на здорове життя. А StopCor допоможе у боротьбі з нечесним і небезпечним бізнесом.